Вітаю! Телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. Чи готовий Миколаїв до снігопадів? У миколаївському СІЗО заключені вчинили опір. Про це далі в студії Валентина Гурова. Вітаю! Яка погода нас очікує та чи готове місто до снігопадів? Про це дізнавались наші кореспонденти. Роман Мурмило – синоптик. Розповідає, яку погоду нам очікувати найближчим часом. Найближчими днями температура буде близькою до нуля зі слабким мінусом вночі і слабким плюсом вдень. Після 23-го числа температура денна дещо знизиться і буде вже там 0-2 градуси тепла. Все це буде супроводжуватися дощем та мокрим снігом. Менше всього є його ймовірність на вихідних, тобто 17-18 числа практично буде без опадів, надалі з 19 і потім до 25 числа ми очікуємо збільшення кількості опадів. Вони будуть невеликими за своїм змістом, але це буде вже переважно сніг та мокрий сніг. І ймовірністю буде збільшуватися з кожним днем. Співробітники комунального підприємства «ЕЛО-Автодоріг» демонструють готовність до зимового сезону. Підприємство готове, і ступінь підготовки максимальна із можливих. Тобто техніка у наявності 26 одиниць у справному стані. Запасні частини, необхідний максимальний запас є в наявності. Договори на оперативну поставку укладені. Договори на паливно-мастильні матеріали також укладені. Сипучі матеріали департамент ЖКГ у цьому році закупив заздалегідь. Із літа вони почали надходити до нас на склади. Тобто у нас зараз на території близько 4 тисяч тонн солі технічної, близько 6 тисяч тонн 5-відсоткової піщано-сольової суміші і невелика кількість солі. Вся техніка оснащена GPS-трекерами. У програмі УКРВ може будь-який житель Миколаєва онлайн подивитися, коли і де працює снігоприбиральна техніка. Люди повинні розуміти, що ЕЛО «Автодоріг» не обслуговує 100% всі 800 кілометрів дороги Миколаєва. У нас є тільки дороги, по котрим їздить громадський транспорт, котрий забезпечує під'їзди до шкіл, дитячих садків, тобто так звані основні магістральні дороги Миколаєва. У нас 117 кілометрів доріг задіяні у прибиранні снігу і 95 кілометрів доріг у посипання антиожилетним матеріалом. Співробітники головного управління ДСНС України в Миколаївській області також готуються до зими. Перевіряють готовність особового складу та спецтехніки до дій за призначенням. Згідно плану роботи аварійно-рятувального загону спеціального призначення, при переході на зимовий період року ми щороку проводимо полігонну практику на базі військової частини. Згідно плану, залучалося 7 одиниць техніки і біля 30 осіб водійського складу. Були відпрацьовані навики роботи з інженерною технікою, з інженерною машиною розгородження, яка у нас залучається при великих снігових заметах, з автомобілем КРАС шнекороторною установкою, БТРами, БРДМами, а також автомобілі, які залучаються для обігріву особового складу. А співробітники служби автодоріг в області про готовність до зими говорити відмовились. За словами фахівця зі зв'язків з громадськістю та ЗМІ, служби автомобільних доріг у Миколаївській області Світлани Довженко, керівництво принципово відмовляється розмовляти із кореспондентами Суспільного. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У державній установі Миколаївського слідчого ізолятору під час загальних обшуків деякі ув'язнені вчинили опір. Про це повідомляє Південне міжрегіональне управління з питань виконання кримінальних покарань і пробації Міністерства юстиції України. Загальний обшук у Миколаївському СІЗО проводився у четвер, 15 листопада, із залученням зведеного загону групи швидкого реагування Миколаївської області за участю воєнізованого формування Південного міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань і пробації Міністерства юстиції. Також наголошується, що за результатами обшуку було вилучено 21 мобільний телефон, 21 сім-карту, 18 зарядних пристроїв, 23 одиниці колючо-ріжучих предметів, 10 колод гральних карт, 48 одиниць забороненого посуду, 18 нагрівальних спіралей, 100 грам сухих дріжджів, 10 одиниць спортінвентарю, 20 кілограмів продуктів, які вимагають термічної обробки, і ціла машина мотлуху.
Це була остання інформація випуску. Ми повернемось вже о 8:30. А далі до вашої уваги новий день.